Пентагон виділить 250 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Про це йдеться в заяві на сайті відомства. Кошти спрямують для закупівлі обладнання, навчання українських вояків та зміцнення сил військово-морської піхоти. Також наземним підрозділам нададуть снайперські гвинтівки, гранатомети, радари, прилади нічного бачення, спецзв'язку та медичні засоби. У заяві наголошено, що Сполучені Штати й надалі сприятимуть реформам у сфері оборони та зміцненню Збройних сил. Загалом від 2014 року американська допомога українському війську сягає 1,5 мільярда доларів.